Але іноді трапляються випадки, коли до укриттів і люди потрапити не можуть. Наш наступний матеріал з Одещини. Відсутність аварійного виходу, справної вентиляції, санвузлів, пандусів, а головне – відсутність доступу до укриттів. Про такі недоліки кажуть представники громадськості, які моніторять стан захисних споруд і бомбосховищ у регіоні. Щоб побачити усе наочно, наша знімальна група відправилася в одну із таких перевірок в Одесі. І, власне, результати дивіться далі. Одеса. Волонтери перевіряють сховища. Під час моніторингу спираються на мапу укриттів, яку раніше спеціально для жителів міста оприлюднила Одеська міськрада. Кілька разів на тиждень перевіряють ці об'єкти, і сьогодні інспекція у центрі міста. Перша локація – укриття в приватній школі посеред житлових будинків. Але не все так просто. Тут кодовий замок. Коду ніякого немає, таблички немає. Куди подзвонити, ми не знаємо. Згодом працівниця закладу пояснює, укриття розраховане лише на кількість дітей, які тут навчаються. Хоча, власне, дітей у школі наразі немає. Заклад зачинений, тому що канікули, розумієте? А якщо буде повітряна тривога, ви в такому випадку допускаєте заклад, туди людей? Я прийшла по своїх справах. Заклад зачинено. Ми приватний заклад. Ми ж не державна установа. Волонтери ж роблять висновок. Людині, яка раптом шукає укриття під час повітряної тривоги, наявність цього об'єкту на мапі може дати хибну надію на захист. І це вже порушення. Доведеться шукати інший захист, а це все час. Ми знаємо, що підліт деяких видів озброєння буквально декілька хвилин, тим паче для Одеського регіону. Тож шукаємо інше найближче укриття на сусідній вулиці. Це вже об'єкт державної форми власності, гуртожиток університету. Тут є всі відповідні позначки та оголошення. У кого знаходяться ключі, хто відповідальна особа і номери телефонів. У закладі пояснюють, коли тривоги немає, укриття зачинене. Насамперед для збереження майна та належного стану приміщень. Коли повітряна тривога, безперешкодна всі, в тому числі, якщо ви так попали би під тривогу повітряну, ви би також прийшли. Нам показують саме укриття. У волонтерів зауважень немає. Є запаси питної води, справна вентиляція, санвузли, медична кімната та навіть Wi-Fi. Все укомплектовано, нові пожежні рукава. Все є. Все працює. На випадок завала першого входу-виходу всі евакуйовуються в другому. Є другий виход, да? Так. Дві. Два виходи – це обов'язково. А щодо укриттів комунальної форми власності? Найближче – ось у цьому житловому будинку. Але навколо – паркан та зачинені двері. Залишається лише сподіватися, що їх відчиняють під час небезпеки. Тут відсутня жодна табличка, де можна звернутися до номеру відповідальної особи. Тут немає жодного позначки про укриття. Тобто ми приходимо і навіть не можемо зрозуміти, чи доступно воно чи ні. Хоча на мапі тут є ця адреса. Волонтери кажуть, наразі ось такі розбіжності і є головною проблемою. Тобто відсутність якісної комунікації між громадянами та органами влади, які надають інформацію про укриття та бомбосховища. Тому що люди довіряють органам місцевого самоврядування, довіряють офіційним джерелам, а через такі ситуації довіра до таких джерел абсолютно нівелюється. І виникає ситуація, в якій наступного разу при реальній загрозі людина не буде посилатися на офіційні джерела, а буде слухати чутки, які частіше за все не відповідають дійсності. Втім, волонтери все ж говорять про позитивну динаміку. У порівнянні з початком року стан укриттів на Одещині значно покращився. Сьогодні вже більше половини таких об'єктів є доступними для громадян, обладнані відповідно до вимог або мають недоліки, які легко виправити. З Одеси Андрій Анастасов, Ігор Міхоношин, подробиці телеканал «Інтермарафон», єдині новини.